Понад 1 мільярд гривень отримав держбюджет України від малої приватизації. Поновили її, нагадаю, у вересні минулого року, і за цей час фонд держмайна провів близько 200 онлайн-аукціонів. Робота триває. У перший тиждень нового 2023 року фонд держмайна запланував 19 аукціонів. А от яких саме? Чи вдалося реалізувати лоти? Про все це розпитаємо Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів. Він долучається до нашого ефіру. Я вас вітаю, пане міністре. Слава Україні! Героям слава! Христос народився! Славімо його! В перший день нового року фонд держмайна запланував провести 10 аукціонів з продажу держмайна. Чи вже є результати, якими ви готові поділитися? І якщо так, то які об'єкти виставлялися на продаж, ціна їхня? І головне, чи знайшлися на них покупці? Я думаю, мова йде все-таки про перший тиждень, тому що перший день нового року був вихідним, навіть формально це була неділя. Але дійсно за перший тиждень, за перших 5 робочих днів відбулося 20 аукціонів, серед яких 8 – це є аукціони з продажу майна, і 12 – це орендні аукціони. На цих 20 аукціонів було 52 заявки. Загальна сума перепозицій, які отримали перемогу, це 6,5 мільйонів гривень. Серед тих об'єктів, які виставлялись на продаж, це відпочинковий табір на Одещині. Там ціна зросла майже в 2,5 рази до 2,6 мільйона гривень. Це окремо стояча будівля в Запорізькій, перепрошую, в Закарпатській області. Там ціна зросла в 135 разів. І декілька невеличких приміщень на Львівщині, Київщині тощо. Я хотіла уточнити, 135 разів ціна зросла? Так, абсолютно правильно. Вона була продана за 1,1 мільйона гривень, і там було 18 учасників. Треба розуміти, що інколи приміщення продається по балансовій або по оціночній вартості, а воно знаходиться, наприклад, в якомусь привабливому місці. І, відповідно, коли за нього 18 учасників, які змагаються, це все відбувається в режимі прозоро-продажі, тобто на відкритому майданчику, це дозволяє, власне, і стільки разів підвищувати ціну. І за інших обставин, якби це були не прозора приватизація, а так от, як воно відбувалося раніше, коли була оціночна вартість, ми можемо зрозуміти, скільки державний бюджет недоотримував попередні роки. Фонд державного майна за минулий рік, за особливо за час, коли була відновлена приватизація, оцінює, що їм вдалося зберегти для державного такий відкритий механізм приватизації близько 1,6 мільярда гривень. І тоді, знаєте, це питання, яке я хотіла вам поставити. За логікою, війна мала б відлякувати інвесторів і підприємців. А от хто? Я так розумію, що не відлякує війна. І є претенденти. А хто ці люди? Хто ці підприємства чи фірми? Хто змагаються між собою, якщо це можна говорити? Ну, я не маю повної картинки, тому що дуже різні учасники є. Вас до пала зростання ціни в 135, воно не найбільше, було і більше насправді. Але, наприклад, я для себе з'ясовував ситуацію по відпочинковому табору у Львівській області. Там було, здається, понад 80 учасників. І частина з них були це просто фізичні особи, частина це були підприємці, і частина це були системні якісь оператори, які там займаються продажем, перепродажем майна. А загалом за 4 місяці рестарту приватизації від вересня до грудня в торгах брали участь майже 1000 учасників, здається 973. І загалом фонд реалізував майна на 2,2 мільярда гривень. Це достатньо багато. Важко оцінювати, як це б відбувалося в умовах відносно мирного стану, але наразі хочу сказати, що основна мета такої приватизації за опитуванням людей – це для того, щоб економіка працювала, для того, щоб підприємства, які релокуються із
регіонів, де ведуться активні бойові дії відносно безпечні регіони, мали нові виробничі майданчики для того, щоб підприємці на місцях мали можливість заробляти гроші для оборони нашої країни. І в такому випадку, власне, нерухомість, якщо ми говоримо про прямостоячі будівлі, яка роками не використовували, вона з одної сторони знімає обтяження з держави, а з іншої сторони дає можливість людям перезапустити свій бізнес або відкрити новий. А який загалом приватизаційний план на 2023 рік? Взагалі, скільки об'єктів і насамперед, що продаватиме держава? Ми продовжуємо приватизацію спиртових активів. Вони були популярні як до воєнного стану, так і зараз з рестартом переприватизації. Один з найбільших об'єктів вже цього місяця, фактично за там декілька днів, це частина майна сторони Бабського спиртзаводу у Львівській області. В нас вперше буде проведений аукціон 17 січня на порт Усть-Дунайськ. Він знаходиться у Кілії. Це три актива, які надзвичайно цікаві. Стартова ціна близько 400 мільйонів гривень. Перед проведенням цього аукціону за усталеною практикою фонд майна провів семінар для потенційних учасників. Вони заявилися як з України, так і з-за кордону. Думаємо, що це буде дуже цікавий актив. Є активи, які пов'язані з нерухомістю, так як держава передала, Кабінет міністрів особи передав десь близько 1100 підприємств різноманітних фонду державного майна. Вони зараз проводять аудит, будуть перевіряти, хто лишиться, буде працювати, просто залишиться в управлінні, які підприємства можна буде виставити на приватизацію. І в тому числі на деяких підприємствах, які, наприклад, вже не здійснюють статутної діяльності, але є цікаві об'єкти нерухомості, вони будуть реалізовуватися. А загалом мова ж іде не тільки про продаж, а й про ефективну оренду. Тому що ми з вами розуміємо, що не завжди можна отримати хорошу ціну від приватизації зараз. Натомість, якщо цей актив буде використовуватися, буде популярним, то після того, як він буде доведений до якогось економічно обґрунтованого стану, можливо, цікавіше буде його продати пізніше. Повернемося трохи в минуле. Чи є учасники аукціонів, які виграли аукціони, які потім не дотримуються зобов'язань? Що це за зобов'язання? Чи є такі негативні приклади приватизації? На жаль, є. Загалом серед тих аукціонів, які були проведені, приблизно в 20 учасників відмовилися від виконання своїх обов'язків і довелося фактично наново проводити процедуру. Слава Богу, що вона була успішною, всі об'єкти були реалізовані, але тим не менше це з одної сторони фонд майна виявляв пов'язаних осіб, які фактично змагалися для того, щоб не допустити реальних власників. А з іншої сторони, зважаючи на те, щоб унеможливити в подальшому, він розробив проєкт законодавства, який дозволить внести зміни в діючий закон. Зараз треба внести 20% стартової ціни для участі в аукціоні. Ми будемо пропонувати через фонд майна зараз це обговорюється до 50% для того, щоб обмежити отакий тролінг фактично аукціонний, тому що це насправді така сумна ситуація, тому що ми намагаємося дати новий поштовх економіці, але через таких недобросовісних учасників навпаки приватизація гальмується. Реприватизація можливо? Так. В нас є згідно закону механізм, який це дозволяє розірвання угоди. Поки що така практика не застосовувалася, але в принципі чинне законодавство таке передбачає. Я вам дякую, що ви доєдналися до нашого ефіру. Сподіваюся, побачимося і у вас будуть нові гарні новини для нас і для нашої економіки. Це був Олег Немчінов, міністр Кабінету міністрів.